З Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова виписали пацієнта військового, який потрапив до Дніпра із передової 11 липня. Дмитрові 30 років, його транспортували до нашої лікарні із мінно-вибуховими ураженнями голови та обличчя. Особливо уламки пошкодили очі. Офтальмологи лікарні імені Мечникова боролися за відновлення зору бійця. Зараз пацієнт бачить, втім попереду період реабілітації. Лікування Дмитро продовжить у військовому шпиталі. Наши офтальмологи сделали все возможное, чтобы восстановить зрение, однако есть пелена, и мы знаем, что наши военные медики все сделают, чтобы Дмитрий, ему всего 30 лет, мог вернуться на фронт или домой. На фронт. Ну, зимой майже ничего. Сталося с тем, кто шел попереду мене, він підірвався на протипіхотній міні. Ну, а мені так уже бризги щастя достались. У нього відібрана стопа, у мене просто трохи пошкоджене лице. Ну і трохи зір поплив. Зараз я принаймні бачу, тоді взагалі був сліпий. Після закінчення лікування пацієнт буде освічений на військово-лікарській комісії, буде надана відпустка в залежності від важкості стану і перебігу захворювання там, від 30 до 60 діб. Після цієї відпустки, згідно наших керівних документів, він вертається до нас на комісію, ми визначаємо його придатність.